Вітаю вас на календарі 10 червня, понеділок. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про таке. Мукачево-Чоп-Коші – це новий залізничний маршрут. Провели отари на полонини – закарпатські традиції. Миру-літо – фестиваль до Дня захисту дітей. Диво-лілія у Мукачевському Красногорському монастирі. Новий міжнародний залізничний маршрут Мукачево-Чоп-Кошице колією 1435 мм запустили у неділю 9 червня. Першим рейсом із Кошице приїхало півтора десятка пасажирів. У зворотню дорогу до Словаччини відправились два десятки. Як зустрічали потяг та скільки пасажирів вирішили скористатись – дивіться у сюжеті. Ще півроку тому так само урочисто на новій платформі неподалік Мукачівського вокзалу запускали перший потяг сполучення Мукачів-Будапешт. І ось тепер настала черга запуску нового маршруту. Цього разу пасажири та чиновники зустрічають потяг сполученням Кошице-Мукачево. До станції прибуло 14 пасажирів. Серед них гості зі Словаччини, Німеччини та навіть Канади. Пан Еріх подорожує з родиною. Каже, про новий рейс дізнався з інтернету, тож вирішив скористатись таким залізничним маршрутом. Хороший. В Україні кожен год. Сьогодні мій спотрет самок. І домой, до завтра ми йдемо до Дніпро і Маріуполь на пляж. Рішення про запровадження нового залізничного сполучення прийняли ще в лютому під час зустрічі залізничних компаній України та Словаччини. Однак перемовини почались набагато раніше. Також було вирішено, що перевезення здійснюватимуть рухомим складом словацької сторони. Це наш проєкт транскордонного співробітництва між нашими сусідами. Адже в нас є чотири сусіди – це Польща, Словакія, Угорщина і Румунія. І ми намагаємося більше розширити сполучення між залізницями. До цього проєкту теж причетні наші народні депутати, особливо це Роберт Горват, Василь Петьовка і Лунченко. Да, вони приймали активну участь і вони приймають велику участь в тому, щоб інфраструктура Закарпаття розширялася. Серед головних переваг нового маршруту – час подорожі. У дорозі пасажири будуть всього 4 години. Цей поїзд йде чітко графіком, відправляється звідси і за 3 години 50 хвилин, грубо скажемо, 4 години він вже в Кошиці. Тому людина може розраховувати чітко по своєму графіку, скільки годин вона де буде. Їдучи автобусом, вона не може розрахувати, бо не знає, як пройде границю. Плюс все, що залізничне перевезення дешевше, ніж переїхати сьогодні автобусом. Ще одна з переваг подорожі залізницею – демократична ціна квитка. Всього 7,5 євро. Пасажири, які чекають на посадку, кажуть, їздити залізницею буде і дешевше, і швидше. Я навчився у Львові і я йду домою до Словаччини. Поки курсуватимуть лише два вагони, однак при збільшенні пасажиропотоку додадуть і рухомий склад. Проєкт споєння України, яка є нам близька, люд України є нам близький, розуміємо сі і язиково. Тото було при нас вельми дуже. А прето сме са снажили уробити нічо прето, аби сме приближили Україну Словенську а Словенську Україні. А аби сме уможнили людям цестувати. Ще торік фахівці Львівської магістралі виконали комплекс робіт, побудували платформу та реконструювали колії. Та за словами заступника директора департаменту пасажирських перевезень Укрзалізниці, згодом вузьку колійну колію планують продовжити ще на 500 метрів, аж до вокзалу. У планах зробити і реконструкцію самої будівлі. З нашої сторони цей поїзд має зручні пересадки на інші поїзди, які з Мукачева їдуть по всій фактично території України. В Кошицях він теж має зручні пересадки на поїзди, які курсують до Праги, до Братислави. Тобто ми розраховуємо, що Мукачево у нас буде завдяки колії 1435, Мукачево у нас формується такий хаб для подорожей з України до Європейського Союзу. Ми ведемо переговори і Прага-Мукачево, зараз там є серйозна зацікавленість, тобто, але ми впродовж, як тільки у нас вже буде якась конкретика, ми обов'язково анонсуємо. Як показує практика, міжнародні рейси, які вже запустили Укрзалізниця, себе виправдовують. Пасажиропотік до європейських міст з кожним днем лише збільшується. Доброго
Ми почали взагалі, такі от міжнародні рейси. Перший такий поїзд був це Київ-Перемишль в Польщі. Да? Ви знаєте, що в Перемишль заходить наша колія. І ми заїхали в Польщу на нашій колії. І в Перемишлі зараз, якщо раніше це був вокзал Перемишль, такий, знаєте, тупіковий вокзал, тобто там взагалі не було фактично пасажиропотоку, то зараз ми от буквально в кінці червня будемо зустрічати вже мільйонного пасажира на напрямку Київ-Перемишль. І те саме ми очікуємо тут Мукачево, але цей хаб вже буде на з нашої боку. Квитки з Мукачева до Кошиця на перший раз придбали 20 пасажирів. Курсуватиме потяг двічі на день. З Кошиця вирушатиме у 9:10 та у 12:01, а з Мукачева у 14:54 та у 18:20. Кабінет міністрів подав погодження на звільнення 13 голів обласних державних адміністрацій Закарпаття, в тому числі голови ОДА Геннадія Москаля. Нагадаємо, заяву на звільнення у зв'язку із закінченням повноважень чиновник написав ще 23 квітня, без розгляду документ пролежав більше місяця. В області чекають на нового губернатора, однак із цим процесом Кабмін, адміністрація президента не поспішають. Досі подання на голову немає. Виконувач обов'язків голови ОДА каже, у підвішеному стані і робота в РДА. Вертикаль на місцях у нас зараз у такому невизначеному, підвішеному фактично стані і керівництво обласної державної адміністрації, і керівництво всіх районних державних адміністрацій, і робота от працювати в таких умовах дуже-дуже складно. Ремонт доріг – вона дуже болісна тема. Ремонт доріг на Закарпатті завжди робився у всі роки, от попередні 4 роки в борг. Тобто з підрядниками, які виграли тендер, домовлялися, казали, що от ви виграли тендер, ви робіть цю дорогу на таку-то суму, ми заплатимо вас, коли буде от транш дорожнього фонду чи з обласного бюджету. Якщо ви робите в травні, ми заплатимо у вересні, у жовтні, у листопаді, аж навіть до грудня. І люди на це йшли, тому що вони знали, що можна, вони бачать, що гроші прийдуть, і рано чи пізно з ними розрахуються. Зараз на це ніхто не йде, ніхто не може гарантувати їм, що ці роботи будуть проплачені, чи не прийде хтось, не захоче внести зміни в перелік доріг, які ремонтуються. Тому цю ситуацію треба швиденько, оперативно розрулювати. П'ятий президент Петро Порошенко веде до Верховної Ради оновлену версію своєї партії «Солідарність». Тепер це «Європейська солідарність». Петро Порошенко заявив, що його команда ставить собі амбітну мету – привести країну до членства в ЄС та НАТО вже до 2027 року. Більше про нову партію далі. Продовжити битву за Україну під куполом Верховної Ради «Європейська солідарність» презентувала першу десятку свого виборчого списку. У ньому українські легенди – волонтери, військові, дисиденти, борці за національну ідею та учасники трьох українських революцій. Ми перемогли тоді, тому що вірили, що ці нереальні і фантастичні речі можна здійснити. Наша віра стала перемогою. І зараз, коли знов слабодухи рахують відсотки та вибирають бренди, ми повинні просто йти вперед. Ахтем Чийгоз 3 роки провів в російських застінках. Зізнається, віра в Україну і в силу духу свого народу допомагала йому триматися. Нині боротиметься у парламенті за звільнення Криму від окупантів. Я тут, тому що сотні тисяч моїх співвітчизників вірять в Україну і продовжують боротьбу. И я, помните, год назад сказал, Петр Алексеевич, крымские татары ждут вас в качестве президента и войти в Крым с освобождением. Я уверен, это будет. Мы все верим в это. Легендарний комбриг Михайло Забродський переконує, сьогодні лінія фронту не лише на Сході, а й там, де приймаються життєво важливі для країни рішення. Ми вже заплатили життям і здоров'ям тисяч, мабуть, кращих синів і доньок України. І дозволити кому-небудь в угоду політичним амбіціям або черговим віянням змінити курс, це означає перш за все зрадити їхні пам'яті. Впевнений, що європейська солідарність не дозволить нікому це зробити. Саме тому я тут. Хтось призначає кадри з 95-го кварталу. Для нас важливіше ті, хто пройшов 95-ту бригаду.
Кожне з нових облич партії – зірка в своїй галузі, підкреслив Петро Порошенко. Це люди, які боролися за Україну на фронті реальному, а також на ідеологічному, культурному і дипломатичному. Цього разу у списках понад 40% жінок. Україна у мене одна. Інакшої у мене немає. І я її боронитиму. Не випадково. Значна частина кандидатів, які ми з вами зараз будемо розглядати, будемо затверджувати на з'їзді, сьогодні, під час нашого з'їзду, зроблять лише перший крок в політиці. Це правда. Але місця в списку їм запропонували не тому, що вони нові. Не тільки тому, що вони були поза політикою. А тому, що вони все життя служать народу України. Кожен з кандидатів наших – це зірка в своїй сфері. А разом вони мають сформувати зірковий склад команди, яка забезпечить Україні гідне місце під зорями європейського прапору. Головна задача оновленої європейської солідарності – зайти потужною командою у Верховну Раду, аби разом продовжити робити неможливе. Петро Порошенко заявив, що його команда ставить собі амбітну мету – привести країну до членства в ЄС та НАТО вже до 2027 року. Разом до перемоги і слава Україні! Господарським судом Закарпатської області задоволено позовну заяву прокуратури Закарпатської області щодо визнання недійсним рішення тендерного комітету управління міського господарства виконавчого комітету Мукачівської ради, прийняте за результатами відкритих торгів із закупівлі робіт по об'єкту будівництва системи водопостачання та каналізації на суму 11,5 мільйонів гривень. Договір, укладений за результатами такого тендеру, визнано недійсним. Прокуратурою в суді доведено, тендерна пропозиція товариства, яке визнано переможцем у відкритих торгах, не відповідала необхідним вимогам та не підтверджувала відповідність учасника кваліфікаційним критеріям. Наразі очікується на набрання рішенням суду законної сили. У селищі Нижні Ворота правоохоронці затримали 27-річного жителя Мукачева із чималою партією наркотиків. Підставою для зупинки водія стало порушення ним правил дорожнього руху. Мало того, на вимогу поліції зупинитися водій почав тікати. Більше розкаже Тетяна Синько. Ще один пакет, в якому знаходиться речовина білого кольору. На цьому пакеті знаходиться речовина білого кольору. Акуратно, не розписай. Кристалічна речовина білого кольору, на якому міститься розріз. 2 кілограми метамфетаміну вартістю понад 2 мільйона гривень знайшли в легковику закарпатця. Саме тому, щоб уникнути відповідальності, чоловік намагався втекти. Як кажуть у поліції, підставою для зупинки водія «Шкоди» стало порушення ним правил дорожнього руху. Під час втечі 27-річний мукачівець ще й скоїв дві ДТП. Наздогнати водія вдалося за кілька кілометрів від місця події. На вимогу про зупинку він не відреагував, натомість пришвидшився і продовжив рух, тобто почав тікати. Наздогнали чоловіка близько за 2 кілометри від стаціонарного посту, його зупинили вже на ґрунтовій дорозі, яка вела до лісу. За фактом незаконного зберігання наркотиків з метою збуту в особливо великих розмірах, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Фігуранта справи затримано у порядку статті 208 КПК України. Йому вже оголошено про підозру у скоєнні злочинів. Також він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання під вартою і вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. За правопорушення чоловіку загрожує позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Як нам стало відомо з власних джерел, затриманим виявився син того самого жителя Мукачева, якого поліція підозрює в організації торгівлі наркотиками. Його та ще 5 фігурантів справи полісмени затримали ще 8 березня. Водолази знайшли тіло 17-річного хлопця на кар'єрі в Ужгороді. 9 червня о 20:36 надійшло повідомлення від громадянина 2000 року народження про те, що під час відпочинку на водоймі, яка в мікрорайоні Радванка, близько 16:00 зник його знайомий, 2002 року народження, мешканець села Минай. Також до правоохоронців звернулася із заявою про зникнення мати хлопця. Вона зазначила, що її син близько 12:00 пішов з дому та не повернувся. Востаннє перебував на кар'єрі по вулиці Гранітній, де відпочивав із друзями. Поліція шукала його з учора, але сьогодні близько 10 ранку тіло утопленика виявили на кар'єрі водолази. Попереднім оглядом ознак насильницької смерті на тілі не виявлено, ймовірна причина смерті неповнолітнього – утоплення, зазначають правоохоронці.
в Ужгороді на кар'єрі втопився 17-річний юнак. Як з'ясували правоохоронці, загиблий з товаришем відпочивав на водоймі. До поліції надійшло повідомлення від 18-річного ужгородця про те, що він, перебуваючи на кар'єрі зі своїм товаришем, втратив товариша з поля зору. Йшла мова про 17-річного мешканця села Минай. Слідча оперативна група, яка прибула за викликом, сконтактувала з матір'ю зниклого. Жінка звернулася із заявою до поліції про зникнення сина. Сьогодні о 10:08 тіло хлопця було знайдене. За фактом смерті неповнолітнього поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115. А для встановлення остаточної причини смерті тіло загиблого відправили на експертизу. Попередньо йде мова про те, що тіло без ознак насильницької смерті. За півроку це вже третя смерть на водоймі, а тому співробітники поліції звертаються до громадян бути обережнішими та уважними під час відпочинку на водоймах. Смертельне ДТП у Мукачеві. Під колеса Рено Кліо потрапив чоловік. Аварія трапилася ще у суботу, 8 червня, близько 22:20 на вулиці Томаша Масарика. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що мукачевець 1990 року народження, керуючи автомобілем Рено Кліо, скоїв наїзд на чоловіка 1979 року народження, який чи то їхав на велосипеді, чи просто його штовхав. Потерпілий отримав важкі травми і був доставлений до лікарні, але на ранок мукачевець помер. Відкрито провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило смерть потерпілого. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років із позбавленням права кермувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Аварія за участі мотоцикліста та автівки відбулася ввечері близько 22 години 8 червня. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, 20-річний виноградівець, керуючи автомобілем Audi A6, не надав перевагу у русі 20-річному виноградівцю, який рухався дорогою на мотоциклі Stark. Через зіткнення водій мотоциклу отримав травми, його було госпіталізовано до лікарні. Обидва водії були тверезі. Правоохоронці відкрили провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху. Пекельне сусідство. Вони роками живуть поруч, знають один про одного майже все. Спершу навіть дружать, але в якусь мить стають найзатятішими ворогами. Сусіди – це люди, які можуть перетворити ваше життя на пекло. Про сусідські чвари більше у нашому сюжеті. Стой, не топчі очки, десь тут вилетіли. Нема тут очків, що? Всі дивляться, нема очків. Ні, він тут мене потягнув і полетіли десь очки. Нема тут очків ніде. Роман, всі люди дивляться. Тільки що хрустнуло, полетіли очки. Нема очків. Війна між сусідами Остапенко і Трепіциною триває вже 6 років. Яблуком розбрату став ось цей клаптик землі. Була 3 роки затоплена водою. Сусідка, у якої лопнув водопровод, тероризувала владу, щоб забрали воду. Влада не могла, казала, розбиратись самі. Вона взяла з сусідами, написала заяву на мене. От, що то по моїй вині. От, мене визвали і сказали, що із-за твого гаража. Так як цей земельний шматок тоді був у власності міста, пан Григорій звернувся до колишнього мера Золтана Ленділа, аби той виділив цю землю Остапенко. А він, в свою чергу, власними зусиллями і коштами прибере всю воду на цій ділянці. Він каже, ні, спочатку ви уберіть воду, потім ми виділимо. Я найняв, в мене є документи, найняв екскаватор. Водоканал підключив, де треба всі гроші, що треба, платив. Я місяць чи два устраняв ту воду, викачував, бо там було ціле озеро. Після проведення робіт з розчищення сумнозвісного клаптика землі виявилося, халепа з підтопленням сталася не через гараж пана Григорія Остапенка. Причиною був витік з водопровідного воду за адресою громадянки Трепіциної. Це підтверджується і відповідними документами Мукачів водоканалу. В результаті обстеження водопровідного воду було виявлено витік води. Після заміни водопровідного воду ніякого підтоплення немає. Дане озеро було результатом витоку з водопровідного воду за даною адресою. По завершенню відповідних робіт з відновлення міжособної ділянки пані Трепіцина дала письмову згоду. У ній вона зазначила, що не проти, аби землю виділили панові Остапенку, але скористатися нею вона і її син йому грубо не дають. Земельна комісія, яка знаходилася на місці на момент приїзду нашої знімальної групи, прокоментувала ситуацію наступним чином. Ми тут були вже багато раз, і ситуація за роки не помінялася. По цій адресі дали земельну діляночку на території іншого сусіда, який використовував землю
під городництво. Він отримав земельну ділянку фактично на її території. Сусідка каже, що вона була введена в оману і підписала ті документи, які вона вважала за іншу земельну ділянку. Фактично зараз правий у даній ситуації пан Остапенко, тому що в нього є державний акт, він може. Але як тільки він туди заходить, сусіди створюють конфліктну ситуацію, виганяють там, ну, як ми бачили, доходить навіть до рукоприкладства. Тому це питання може вирішити тільки поліція. Це повноваження національної поліції. Людину просто не пускають на її землю. Юрій Кравчук також зазначив, якщо державний акт, на думку Трепіцинової, отриманий незаконним чином, тоді треба звертатися до суду. Якщо суд встановить, що документи, по яких він отримує державний акт, не правомірні, вони повертають справу у міську раду, і міська рада заново розглядає. Сама пані Трепіцина і її син коментувати ситуацію журналістам відмовилися. Наші спроби зв'язатися з ними по телефону також виявилися безуспішними. Але ми сподіваємося, що вони таки прокоментують нам свою позицію. Я попозже з вами по вам передзвоню. Скажіть, будь ласка, ви зверталися до суду? Так, я буду звертатися до суду. Коли і чим завершаться сусідські чвари, поки що невідомо. На вихідних по допомогу до поліцейських звернувся 65-річний житель села Верхні Реметище на Берегівщині. Пенсіонер розповів, що близько 18:00 на вулиці Богдана Хмельницького у Берегові його пограбували двоє чоловіків. Грабіжники забрали 600 гривень, які були в кишені куртки потерпілого. Поліцейські опитали чоловіка і вже за кілька годин встановили особи підозрюваних у грабежі та розшукали їх. Ними виявилися двоє місцевих жителів віком 17 років. У скоєному юнаки зізналися. Речові докази, викрадені гроші, поліцейські вилучили та повернули пенсіонеру. За фактом слідчих Берегівського відділу поліції розпочали кримінальне провадження за статтею 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Раніше судимий Мукачевець намагався продати перехожому знайдені набої. Як розповідають у поліції, чоловік пропонував придбати набої просто перехожим. 41-річного раніше судимого місцевого мешканця було затримано. Він розповів, що набої знайшов і зберігав із метою подальшого продажу. Правоохоронці все вилучили і відправили на експертизу. Зараз вони встановлюють їх походження. Відкрито провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами. У Мукачеві на участь у бюджеті громадських ініціатив подано 21 проект. 31 травня завершився перший етап реалізації бюджету громадських ініціатив 2020 – реєстрація. Процес реєстрації тривав з 1 квітня по 31 травня. В результаті в електронній системі мукачевцями зареєстровано 21 проект, із яких 9 малих – в сумі від 100 до 300 тисяч гривень, та 12 великих – в сумі від 300 до 800 тисяч гривень на загальну орієнтовну суму 11,4 мільйона гривень. У Берегові підлітки самі починають будувати скейт-парк. Вже майже рік, як хлопці просять міську раду облаштувати в Берегові спеціальний майданчик для катання на скейтах, самокатах та велосипедах. Почали з малого, тепер до центрального парку вони виносять саморобну конструкцію, яка служить трампліном. На ній хлопці виконують свої трюки. Конструкцію зробили із дерева та заліза. Зізнаються, що робили самі. Звичайно ж, це небезпечно, але дітлахи пояснюють, що вони на днях були на прийомі у міського голови, але конструктивної відповіді так і не отримали, тож і вирішили зробити щось самі. Нагадаємо, що берегівчани просять про скейт-парк ще з минулого року. На Міжгірщині провели овець на полонини, проводжали з розмахом, палили ватру, співали, танцювали, а ще на швидкість готували бринзу. Такі гуляння на честь овець тут вже стали традиційними. Мої колеги розкажуть про атмосферу свята. Всі при параді у вишиванках, гуцульських костюмах. На центральній площі Міжгір'я яблуку ніде впасти, всі чекають ходу вівчарів. Сьогодні день БК. І ми будемо макшерувати із шакіками. Ми йдемо топати, макшерувати до великого дуба. Дуже люблю, коли свята, бо приходять люди, гарно відбувається свято, гарно все. А здалеку вже чути трембіту. Про те, що в Міжгір'ї свято, чули всі, йшли та забавляли гуцульськими піснями, танцями. Так запрошували вівчарі на Синевирський перевал проводжати овець на полонини. А в горах гостей чекало справжнє гуцульське свято. На сцені концерт навпроти вогнища. За давньою традицією розпочали гуляння спалюванням ватри.
палай ватро, палай і всяку нечисть спопиляй. Найбільше гостей можна було зустріти біля овечок. Туристи фотографувалися з кудрявами та намагалися їх погладити. Вони дуже пушисті, чуть-чуть жорстка у них шерсть. Милі дуже. Заслужений артист України Іван Пилипець в перервах між виступами теж прийшов глянути на кудрявих. Каже, шукає модель для нового кліпу. Дуже люблю їх у кліпах знімати, наші вівці. А овечки чекали вівчарів, адже обідня пора, час доївання. Три рази на день доїти, це ще добре, коли така погода нормальна, коли дощ, її важко, і вівчам, і вівчарям. 70 овець, 21 літр молока. Юрій Рожко з Міжгірщини розповідає, має всього дві кози. З них щорічно отримує більше 60 кілограмів сиру. Там є 200 голів там, і дає до 25 гілет зараз. Потім вже в початку липня вже трохи молоко падає. Там 20, 20, 20, так. У мене зараз 30 гілет самого. 30 гілет, виходить сира 60 кілограмів. Вівчарі процідили молоко, залили у три відра, туди залили клягу і 40 хвилин очікування. Час готувати бринцу. Цю справу довірили гостям фестивалю. Бринзили на швидкість. Проводиться конкурс на швидкість відбирання сиру. Основна задача – от там всередині є сир. Його треба от так акуратно збирати, щоб після осторожно, щоб ні одної крихітки сира там не залишилося. E fammelo finire, Maria, lo sa. Красавчик. Гості свята мали нагоду почастувати міжгірських смаколиків, поласувати бринзою, закарпатським вином. Хтось приїхав на свято вперше. Я приїхала в Україну вперше, дуже чудово. Дуже чудовий фестиваль. Мені сподобався сир, вівці і люди у вас чудові. А хтось вже став постійним гостем вівчарських проводів. Вже не перший рік приїжджаємо до вас в гості. Нам подобається, як проводять, і дуже, як то кажуть, до душі те, що дійсно ще традиції вівчарства залишилися в Карпатах. Провели овець цьогоріч весело, тож варто сподіватися, на полонині вівчарів чекатимуть тільки приємні моменти. Миру літо вже четвертий рік поспіль влаштували свято для дітей та дорослих біля філармонії в центрі Ужгорода. Фестиваль присвятили Міжнародному дню захисту дітей. Організатори – один з найбільших благодійних фондів Закарпаття «Карітас Ужгород», а його директор – автор благодійного проєкту «Отець Русин Мирослав», улюблений наставник молоді та дітей, об'єднав понад 70 волонтерів та небайдужих краян навколо цієї події. Про програму заходу та атмосферу дитячого свята розкаже Ірина Ковальчук. Чудова атмосфера, вдало обрана локація на свіжому повітрі, в тіні біля річки, сприятлива погода, гарний настрій, щирі посмішки. Справжнє свято для дітей та дорослих влаштували цієї суботи на площі перед філармонією в центрі Ужгорода. Треба витягувати дитину, щоб не упала вся башня. І перші два не взяти. Дуже подобається. Сподобалося, що я знала цей танці, але запутувалося. Найбільше сподобалося, що можна виграти якісь подарунки за счет цих карточок. А мені сподобалося танцювати. Дуже хороше свято влаштували. Неочікувано було сюди потрапити, але веселитися. 10 різних майстер-класів, розважальна програма, лотерея, конкурси, розіграші, естафети, ігри та розваги для всіх вікових категорій. Організатори свята приготували для дітей понад 500 різних подарунків і призів, а також солодкий сюрприз, 1000 порцій морозива та 50-кілограмовий торт. Програма фесту насичена і розрахована на цілий день. Понад 70 волонтерів та небайдужі краяни долучились до заходу. І робота з фоторамками, з макаронами. Це дітей дуже завжди приваблює, оскільки це так дуже цікаво, весело, і потім різними блискавками вони це все прикрашають, дітки радіють. Кожного разу це є у нас майстер-клас на ура йде. Далі, це є майстер-клас з аквагриму, веселі закладки для найменших, де можуть взяти участь самі маленькі дітки. І виготовлення листівочок, і розмальовування трафаретів, це є дерев'яні заготовочки у нас. Далі техніка декупаж, і стенди, стенди для ручок, для найменших, де маленькі пальчики можуть поставити свій відпечаток, де дітки можуть розмальовувати окремо хлопці, окремо дівчатка. Концертна програма, у нас є банси, у нас є мильні бульбашки, у нас є багато чого цікавого. Це є і вистави, і танці, і співи. Подарувати свята, подарувати посмішки, подарувати радість, подарувати прекрасні щасливі емоції і спогади.
Долучились до свята й поліціянти, розгорнули локацію з поліцейською машиною, аби діти могли в ній посидіти, пояснювали найменшим гостям правила дорожнього руху, найактивнішим роздавали книжечки, а дорослим пропонували пройти тест зі спеціальними окулярами на те, як воно в стані алкогольного сп'яніння рухатися. Пропонуємо батькам спробувати, щоб вони відчули, як це, і ніколи не сідали за кермо у стані сп'яніння. Такі заходи нам потрібні для того, щоб дітки нам довіряли, не боялися нас, йшли на контакт у будь-яких випадках, коли будуть бачити поліцію, якщо, не дай Бог, у них стануться якісь неприємності. Мир літо, фестиваль дитячої творчості, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, вже четвертий рік поспіль організовує один з найбільших благодійних фондів Закарпаття Карітас Ужгорода. Автор ідеї благодійного проекту – отець Мирослав Русин. Подаруємо дітям ту радість і любов, адже це свято, цей фестиваль називається «Мир літо», як ми ще його називаємо «Миро літо». Присвятити цей захист до Дню захисту дітей. Це також співпадає із початком літа. І як було, на жаль, у нас неспокій в державі, то ми присвятили і сказали цей вислів «Мир літо». Тому що кожен із нас потребує той мир. І ми хочемо і молимося в наших церквах, щоб дійсно той мир був в наших сім'ях, в нашій родині, в нашій державі. Фестиваль дитячої творчості планують організовувати і надалі, аби він став традиційним, вже працюють над дводенною програмою ювілейного 5-го миру літа, яка обіцяє бути не менш цікавою та насиченою. І знову це диво сталося. Вже у 8-му Качівському Красногорському монастирі розцвіла висохла лілія. Квітка зацвітає щороку влітку. Цього разу квіти на сухих стеблах з'явились до свята Вознесіння. Традиційно у цей час до святої обителі приїжджають паломники, хтось уперше, а хтось традиційно, щоб подякувати Богородиці за заступництво та допомогу. П'ятий день після Пасхи вставляємо в цю ікону віточки, вони виростають, висихають повністю, і потім ми бачимо, що вони розцвітають із сухих. Тут немає ніякого втручання чоловічого, ні землі, ні води, нічого. От, а самі видите, що живі, красиві цвіточки білих лілій. Це дійсно відбувається диво. Перше на сухих стеблах лілій свіжі бутони розквітли 8 років тому. З того часу таке диво у Красногірському чоловічому монастирі трапляється щороку. Аби приклонити коліна біля ікони усіх скорботних радість, за окладом якої і розцвітають лілії, вірники приїжджають звідусіль. Я прийшла подякувати. Я в тому році була, мені рік пішов дуже добре. Просто сльози радості на очі навертаються. Треба не тільки просити, треба ще дякувати Матінки Божі за все, за діток, за здорових діток, за все. От я приїхала сьогодні подякувати Матінки Божі. Все, що просила, все отримала. Люди вірять, що головна сила зцілення у їх беззаперечній вірі та у щирій молитві. Якщо з вірою люди, наприклад, приходять, з вірою просять, то Господь, звичайно, посилає кожному, зціляє наші немочі духовні, те, що ми просимо. Про випадки зцілення люди переповідають з вуст в уста. Один з них стався зі сліпим священником, який прозрів після того, як відслужив акафіст молебнем біля цієї ікони. Інший – про хлопчика, який почав ходити після щирої молитви. Привезли одного маленького хлопчика, який від народження не міг ходити на своїми ногами, але привезли його на колясці, відслужили тут акафіст, прочитавши, з вірою приклалися до цієї іконки, і звідси хлопчик своїми ніжками встав з цієї колясочки і пішов, мама його держала під ручки, а він зміг піти від іконки до дверей уже своїми ніжками. Диво, яке трапляється тут щороку, відбувається тільки в 3 місцях у світі. Такі чуда відбувалися лише 3 у світі. Це остров Кефалонія, Греція, Кулевча, Одеська область і в нашому місті. Білу лілію вважають квіткою Діви Марії. За християнськими переказами, коли архангел Гавриїл з'явився до неї з благою звісткою, він тримав у руках саме цю квітку. Як символ Богоматері, лілію вирощують при храмах по всій Європі. Та дива трапляються тільки там, де в них щиро вірять.
У Міжгірському районі Закарпатської області місцеві жартівники в оригінальний спосіб привернули увагу до проблемного стану автодоріг. Відео про те, як місцеві жителі влаштували риболовлю у ямі безпосередньо посеред дороги, на сторінці місцевої спільноти в соціальній мережі Facebook опублікував користувач Ярослав Феєр. На сьогодні у мене все вже завтра. Ви дізнаєтесь про таке. Медичні ралі, ювілейні змагання, реконструкція парку у Мукачеві, нюанси роботи. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!